Вітаю вас, брати та сестри, і сьогодні ми почнемо свій день з Біблії. Сьогодні ми зупинимось на сторінках книги Есфир і розглянемо події, які свідчать про вірність Божого народу та його незрівнянну силу. Книга Есфирі, 3 розділ п'ятий та шостий вірш, написано І коли побачив Аман, що Мардахей не кланяється і не падає ниць перед ним. То сповнився гніву Аман, і здалося йому незначним накласти руку тільки на одного Мардахея, але скільки сказали йому, з якого народу Мардахей, то задумав Аман знищити всіх юдеїв які були у всьому царстві Артаксеркса, як народ Мардахеїв. Біблія говорить віддали неправедного від царя, і престол його утвердиться правдою. На жаль, біля царських престолів набагато частіше можна знайти нечистивих людей, ніж праведних. Після цього звеличив цар Артаксеркс Амана, сина Амадафа, і підніс його, і поставив сідалище його вище за усіх князів, які були у нього. І усі службовці, при царі, які були біля царських воріт, кланялися і падали ниць. Перед Аманом, бо так наказав цар, а Мардахей не кланявся і не падав ниц. Це стало причиною ненависті до всього Божого народу. А Мардахей, який врятував царя від смерті, розкривши змову, фактично став основним об'єктом нападок. Отже, дорогі брати та сестри, нехай історія Мардахея і Амана нагадає нам про те, що справедливість. Та вірність перед Богом завжди ведуть до перемоги. Навіть там, де здається, що неправда та несправедливість переважають, Бог втручається та встановлює свою правду, як написано. Істинно він любить народ свій, усі святі Його в руці твоїй, і вони припали до ніг твоїх, щоб слухати слова твої. Амінь.